aqui? Eu acho que é no chão. Ah, tem isso. Mas, pô, Дорога українська громада, ми сьогодні знаходимося на закордонній виборчій дільниці в Нью-Йорку щодо повторного голосування у виборах президента. Хотів би побажати всім нам мудрості у нашому виборі і пам'ятати одне – Україна є, була і буде. Не проспімо Україну, пам'ятаємо, що ми є українці. Слава Україні! Героям слава!